Театр «Дзеркало» заснували всередині ХХ століття при Хмельницькому міському будинку культури. У квітні цього року його очолив режисер-постановник Хмельницького обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Дмитро Гусаков. Назва «Дзеркало» – це історична назва театру. Театр спочатку називався «Дзеркало», потім якийсь період він називався «Дзеркало Всесвіту», але ми все ж таки нещодавно вирішили повернутися до історичної назви «Дзеркало», тому що, в принципі, «Дзеркало» – це такий предмет, у якому відбувається все. І все, що попадає в коло його зору. І, власне кажучи, і Всесвіт також. Тому ми повернулися до цієї назви. Ну, а стосовно емблеми, в нас така емблема, там є дві маски, які дивляться один на одного, ніби в дзеркалі, але одна усміхнена, а в дзеркалі така сумна. Зважаючи на аматорський статус театру, в ньому грають люди різних професій. Та на сцені кожен із них перетворюється на справжнього професіонала. Актори, які грають в цьому театрі, не мають якоїсь фахової освіти театральної, так? Але, не дивлячись на це, в них є дуже надзвичайно велике бажання займатися театром, а в принципі в житті вони займаються своїми справами, у них дуже різні професії, є і економісти, є і бухгалтери, є і люди, які займаються зовсім різними справами, які до театру не мають відношення, але в них є таке бажання, є в них така жага до театру, тому інколи це навіть компенсує те, що в них немає професійної акторської освіти. Найближча вистава «Водевіль ведмідь» відбудеться вже наступного тижня. Це водевіль, це комедія для того, щоб глядач сучасний міг прийти, якось відпочити і душою, і серцем, і набратися якихось саме позитивних емоцій.